В Ужгороді запрацювала перша в місті кімната кризового реагування для постраждалих від домашнього насильства або ж насильства за ознакою статі. На сьогоднішній день є у нас кризова кімната із можливістю поселення 6 осіб. Нам вдалося проробити таку роботу, і на сьогоднішній день в місті Ужгороді є такий острівець безпеки для постраждалих осіб. Кімната кризового реагування – тимчасовий притулок для жінок, дітей і чоловіків, які зазнали домашнього насильства. Це безпечне місце перебування для постраждалих. Крім того, постраждалі зможуть тут отримати необхідну допомогу від фахівців різних галузей. В кризовій кімнаті будуть працювати фахівці і фахівчині, соціальні працівниці, це психологи, які зможуть надати необхідну екстрену допомогу, а також перенаправити постраждалих до інших надавачів послуг, якщо це буде необхідно. Кризова кімната одночасно може прийняти до 6 осіб, залишитися тут можна до 10 діб. Після цього постраждалих можуть влаштувати у притулку чи інших спеціалізованих службах, які надають послуги постраждалим від насильства. Якщо ви знаєте, кого, хто страждає наразі від домашнього насильства, або є якась небезпека щодо жінок, дітей, знаєте, що цілодобово працює ця вже служба. Сьогоднішня подія – це є відкриттям для Ужгороді, Це є новою, хорошою новиною і можливістю для тих людей, які страждають вдома. Адреса кризової кімнати не розголошується. Задля безпеки постраждалих, убезпечити себе тут можуть, викликавши поліцію за номером телефону 102, звернувшись особисто до Ужгородського міського центру соціальних служб за номером 61-64-72 або уповноваженої особи Департаменту соціальної політики за номером 63-0103. Фахівці переконують, постраждалим гарантується безпека.